Доброго ранку. Продовжуємо новини день на ЮА Суми. Перенесли оголошення вироку на годину. Судове засідання у справі екс-керуючого санацію Сумихімпрому Ігоря Лазаковича перенесли на 9 годину. Його підозрюють у розкраданні 93 мільйонів гривень. За півгодини у Зарічному районному суді міста Суми мають оголосити вирок. За версією прокуратури, керуючий санацію підприємства купував товари за завищеними цінами та укладав угоди за кошт підприємства на непотрібні виробництво товари та послуги. На оголошення вироку будуть наші журналісти. Деталі у денному випуску новин. У Сумах обговорювали стратегію розширення участі жінок у політиці у рамках проєкту «Побудова жіночого політичного лобі в Україні», який впроваджувався за підтримки Фонду демократії ООН протягом останніх 2 років. Відбуло засідання у Сумському конгрес-центрі. В ньому взяли участь жінки, які мають намір або вже беруть участь у політичному житті країни, а також громадські активні жінки, яких цікавлять проблеми гендерної рівності. Підготовлено нехай невеличку кількість, але тих жінок, які готові на найближчі вибори балотуватися. Ну і крім того, в певній мірі ми сподіваємося, що це сприяло ще і суспільній думці, яка буде сприятлива до збільшення кількості жінок у політиці, і в більшій мірі будуть голосувати за жінок кандидаток. На рівні області у нас підготовлено 12 жінок. Вони пройшли навчання, вони пройшли стажування на рівні рад різного рівня, в тому числі у Верховній Раді. Ми сподіваємося, що вони отримали необхідне натхнення, додаткову мотивацію, яка буде їх підтримувати в подальшому до участі у політиці. Розпочали сезон з медалями. Сумські панкратіасти позмагались у Білій Церкві на чемпіонаті України з греблінгу та панкратіону. Цього разу боролися не дорослі спортсмени, а діти 13-12 років та юнаки 17-16. Усього команду області представили 56 спортсменів. У греблінгу сумчани вибороли 27 нагород. У розділу Tradition у свою скарбничку вони додали ще понад 15. Задоволений, але міг і краще виступити, отримати 3 золота. А так маємо, що маємо. А чому бронзу отримав замість золота? Сил не вистачило. Не вистачило вміння обороти суперника. Після цього чемпіонату я отримав дуже багато вражень, багато гарних. Перше впечатлення дуже хороше, тому що перша Україна, і дуже рад за те, що виграв. Тренери мені підказували, не допомагали і як підбадрювали мене во время сваток. А чому взагалі прийшов на панкратіон? Ну, я вообще сам по себе люблю бойові види искусств. Ну і я перепробував багато видів, але найбільше мені подобається панкратіон. Хто став другим, хто першим, але відбір пройшов, тому вважаю, що планку, яку задають дорослі склади, ми тримаємося цієї планки. От, і в майбутньому маю надію, впевнений, що будуть у нас медалі і на міжнародній арені. Збірна Сумської області була представлена потужним складом юнаків і дівчат. І були представлені такі райони, як Лебединський, Путивльський, Тростянецький район, Ахтирський, а також команда Сумського району і міста Суми. Міста Суми були представлені декількома клубами. Це «Спарта», Інститут фізичної культури, борцівський клуб «Дружба» і також команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Жіноча збірна України виборола бронзу турецького турніру у своєму першому поєдинку на Turkish Women Cup, який приймала турецькі міста Аланія і Сіде. Збірна України розійшлася миром із румунками 0-0. У другому матчі українки зустрічалися з косоварками, перемогли суперниць з рахунком 2-0. В заключному матчі групового турніру синьо-жовті з рахунком 3-1 обіграли команду Північної Ірландії. У бронзовому поєдинку турніру підопічні Володимира Реви після сухого ігрового часу серія пенальті перемогли команду Польщі 3-1. Участь в турнірі у складі української команди брала сумчанка Катерина Самсон. Вона відбила 2 удари з точки. Стартує 7-й етап Кубка світу з біатлону. З 8 по 11 березня його прийматиме фінський Контіолахті. У складі української команди сумчанки Віта та Валя Самиренко, уродженці Сумщини Анастасія Меркушина, Артем Тищенко, Руслан Ткаленко та студентка СумДУ Юлія Джима. На цьому з вами прощаюся до 13:30. Гарного вам ранку. До зустрічі в ефірі.